Останній шлях провести Сергія Рацуна прийшли рідні, побратими, друзі. Юрій Семенюк каже, дотепер стоїть в очах фрагмент, як у дитинстві разом із Сергієм грали у війну. Ми це робили в садку, на пагорбах. Мені запам'яталося, як він все це тихо робив, як він міг підкрастися і підійти ззаду. Ворога таким чином нейтралізував. За 2 місяці він мені обіцяв, що весною звільниться і більше не поїде. Ще 3 дні назад я мав 2 батька рідного і отчима. Сьогодні не маю ні одного. Вчора поховав рідного, сьогодні відчима. Хлопці, які зараз служать, я вас дуже прошу, бийте їх. Давіть. Я сам учасник бойових дій. Звільнився, бо зараз ним не міг. За батька я вернусь назад. Командир роти Валерій Глібов каже, Сергій прийшов до їх підрозділу у 2017 році на посаду механіка. Надійна була людина. Я знав, що він не підведе. Це відношення до техніки, до виконання своїх службових обов'язків. Він виконував своє завдання. Але куля снайпера знайшла його. Головний сержант зводу Роман Сінькевич каже, Сергію віддали бойову машину з підсиленням. Це був район Новотроїцька до Кучаєвська. Говорить, там був дуже складний участок і постійно велись бої. Був у нас случай, була евакуація. Був у нас випадок, була евакуація поламаної техніки. Противник помітив, коли евакуювалась техніка, почав обстріл її керованими ракетами, крупнокаліберний кулемет. І Сергій з товаришем викликали вогонь на себе. Почали вести вогонь по противнику. Всю зброю противник перекинув на них. Вони дали можливість витягти поламану техніку, плюс допоміг трохи туман. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.